ми спілкуємося про наше із вами здоров'я на 12-му каналі. Сьогодні будемо говорити про травми, які, на жаль, трапляються і дуже часто просто раптово. Ми вдаряємо буквально локоть, а потім маємо страшні проблеми із цим. Детальніше про це готовий розповісти лікар вищої категорії, ортопед-травматолог Микола Наїдко. Доброго вечора вам. Доброго здоров'я. Радий вас бачити у студії. Пан Микола працює у Волинській обласній клінічній лікарні, де зможе прийняти усіх і кожного, кому потрібні консультації. А ось детальніше поговоримо протягом нашого ефіру, до якого можете долучитися і ви за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 40 2012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Пане Миколо, чи взагалі збільшилась зараз кількість травм? Тому що в моєму розумінні журналістському чимало людей ховалися у підвалах, змушені були десь переїжджати, і швидше за все при цьому було більше ризиків отримати те чи те травмування. Ми маємо на увазі громадських людей, громадян, звичайних. Звичайно, що збільшилося. Тому що війна завжди – це травматологічна епідемія, травматична. І більшість, кількість людей переміщених збільшилося. І до нас на Волинь приїхало більше людей. Ясно, що і люди ведуть себе необережно в різних ситуаціях. І бувають такі ситуації, що як себе не веди, то ти себе не вбережеш. Травм збільшилося, мови немає. А які це здебільшого травми? Чи це колін? Ми вже просто раніше з вами зустрічалися в ефірі. Вже детальніше говорили про суглоби, про порушення із ними. Ну, якщо люди там не були задіяні там в бойових діях і не були, не попали під десь під бомбування чи там обстріли якісь артилерійські, то травми кінцівок, нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, коліна, плеча, там забої, переломи, вивихи, просто травматичні підвивихи, на які люди в екстремальних ситуаціях не звертають уваги, не йдуть до лікаря, а потім виникають проблеми, з якими треба розбиратися конкретніше. Через те, перша умова з того всього, що я хочу сказати, якщо травма є, то звертатися до спеціаліста. От для цього я вас і покликав, аби трошки роз'яснити людям, чому навіть якась, якийсь невеликий удар може призвести до страшних наслідків. Ось ви вже говорили про вивих, на який багато хто не звертає. Ну, десь там часто буває, ну, чуть-чуть підвернули ногу. А далі це може обернутися чимось гіршим. Чим, зазвичай, я працюю практиці? В Волинській обласній клінічній лікарні, завідуючим відділенням артроскопії. І до нас приходять люди переважно з пораненнями суглобів, що було. Хоча обласна лікарня зараз наблизилася до пацієнта максимально близько, відкрилося відділення екстремальної медицини, які люди можуть приходити, так як в травмпункт колись в міської лікарні приходили, приходити і в обласну лікарню. Їх приймають, зразу є лікарі, круглодобово чергують травматологи, нейрохірурги, терапевти на спеціально навчені реанімаційні спеціалісти, які не дають допомогу любого складності, любого профілю. Але все ж, до чого може призвести от звичайний вивих? Ну, давайте, незвичайних вивихів не буває. Вивихи – це, я хоч би хотів би сказати, що то дуже складна для хворого і для лікування патологічна одиниця, тому що, ну, який би суглоб не взяли, а їх людей не дуже багато, при вивиху нищаться всі структури, які утворюють суглоб. Ну, якщо, наприклад, візьмемо колінний суглоб, щоб вивихнути колінний суглоб, то треба як мінімум порвати всі зв'язки колінного суглоба. Колінний суглоб дуже такий масивний, захищений суглоб, то вивих колінного суглоба може бути тільки при падінні з великої висоти, при падінні ліфти, от часом буває, що ліфт падає, ну, в автодорожних пригодах, травмах. Тобто це така травма, від якої хворий сам не прийде, його привезуть каретою швидкої допомоги. Тоді, напевно, вивихи плеча, наприклад, от вивихи плечового суглоба, люди вправляють самі. Каже, ми були там, друг потягнув за руку, воно стало на місце. Там, чи можна так робити? Ну, вправити вивих треба. Але яким чином його вправити? Якщо вже його вправили, то вже така справа, що вже там вже нічого не скає, вже вони приходять з тим.
Питання в тому, що люди після того, як вправили, той вивих не приходять до лікаря. Угу. Це вже погано, тому що там теж порушуються структури, рвуться зв'язки, рвуться м'язи спеціальні, які отримують так звана ротаторна манжетка плеча. Це серйозні речі, які потребують в подальшому лікування таблетками і мазями нічого не допоможе. Там треба вже любити оперативне лікування, втручання робити. Тобто виходить, що вправляти теж потрібно вміти? Так, вправляти бажано, щоб організм був розправлений. Робити це треба в умовах лікарні, щоб робили спеціалісти. Тоді дається чи наркозне забезпечення, чи обезболення спеціальне, специфічне. І м'язи розслабляються, і тоді легко воно стає на місце і не пошкоджується. Тому що під час вправлення вивиху, що можна завдати більших пошкоджень м'яких тканин і тканин суглоба, ніж при самому вивиху. Тоді, якщо так, ви кажете, що часто. Обов'язково потрібно приїхати в лікарню, якщо трапився вивих, наприклад, плеча, то як правильно людину у цьому випадку транспортувати? Тобто, чи вона має бути лежачи, чи сидячи, якщо не йдеться про виклик швидкої допомоги? Ну, давайте візьмемо тоді так по порядку. Вивих ліктьового суглоба. Руку можна зафіксувати, видно, буде видима деформація, ліктьовий суглоб не працює, рука... Дуже сильні болі при вивихах. Угу. Руку фіксувати на косиночній пов'язці або на бінту, положити, що там є, які засоби під рукою, і в такому чині вести лікарню хворого вести. Тобто це ось так, як то руку переломано, ось так руку навішує, так? Як переломано. Ага. Так само і плечовий суглоб. Колінний суглоб, наприклад, або гомілково-ступневий суглоб треба застабілізувати якимись, ну, може, саме краще, якщо є шини такі фіксаційні. Чи дротяні шини, чи спеціально зроблені такі мобільні шини для мобілізації, просто обложили ватою, замотали ногу та й привезли хворого в лікарню. Якщо нічого нема, можна ногу до ноги примотати, легенько бінтами звичайними привезти. Якщо є які підсобні там засоби, там парасолька, чи якісь палки, там, чи якісь лінійки, там можна це обкласти теж так само ватою, бинтами якимись, зняти рубашку, щоб було м'яко було підложити, вистілку зробити і хворого привезти в лікарню. Обов'язково треба вести в лікарню. По суті, ми стабілізуємо стан і вирівнюємо кінцівку, ну, наскільки це можливо, наскільки якщо вдається, говорити про ногу. Так. Якщо є вивихи, які супроводжуються пошкодженням м'яких тканин, і там є кровотеча, чи є якісь попадання сторонніх тіл в суглоб, нічого самому там не робити вдома. Ніякими рідинами не поливати, накласти пов'язку стерильну і привезти в лікарню. Гаразд. І про вивих. Я, напевно, не зовсім про те вам повідомив. Це ось, знаєте, як людина десь ступає на сходах, наприклад, і не зовсім добре стало. А, то не вивих. Тобто, я розумію. Так, я перебільшив. Я і виявляється, що в медичній практиці вивих набагато серйозніше, ніж про те, про що я говорю. Можливо, це має теж якісь має медичне значення. Я зараз розповім. Такі суглоби, наприклад, як колінний суглоб, він найчастіше травмується, тому що він дуже багато приймає участі в рухі під навантаженням. Люди повинні знати, що так само суглоби, як і всі структури людського організму, вони зношуються з часом. І людина, пиваючи, враховуючи свій вік і враховуючи, знаючи свою конституцію, вона повинна знати, як до тієї частини тіла, наприклад, до колінного суглоба відноситися. Якщо людина... Ну, для прикладу, повільно собі людина старіє, вона собі повільно ходить по вулиці, і ніякі в неї там таких проблем великих з тим суглобом немає. Війна, треба втікати в підвал, світло вимкнули, нічого нема, вона перестрибнула через 3 сходинки. І після того коліно болить, коліно болить, коліно болить, напухло. Тож потрібно йти до лікаря, тому що можуть бути пошкоджені внутрішні структури, кістки цілі. Ми зробили рентген, ми ходили в рентген в травпункт, зробили в рентгені знімок, все в порядку, у нас там стоїть на місці. Але ніхто не звертає уваги, що там ще є хрящі, що там ще є меніски, що там є зв'язки є. І вони можуть так само бути пошкоджені, як і всі інші структури. Є можливість зараз хворого обстежити і поставити точно діагноз. І в таких випадках дуже часто це закінчується оперативним втручанням. Угу. А от якщо от про те, що десь там неправильно став на нижню частину, так, ноги, на стопу, це якось впливає? Ступневий суглоб впливає. Впливає так само любий суглоб, він складається з кісток, складається зв'язок, складається з м'язів, які шкіра, які поверх його покриває, і люба ця структура може бути пошкоджена.
точно так само гомілково-ступневий сулоб. Ну, гомілково-ступневий сулоб, там легше розібратися в тому плані, якщо зламали кісточку там, чи порвали зв'язки і сильно напухло, супроводжується дуже сильними болями, і людина обов'язково сама прийде, як не сьогодні, то завтра. З колінним суглобом, з плечовим суглобом складніше. Угу. Тому що особливо з плечовим суглобом, ну, болить, там випали таблетки. І ще хочу сказати, що не займайтеся самолікуванням. Чого? Тому що лікування має бути причинне. Найти причину, поставити діагноз. Тоді, виходячи з того діагнозу, є в умовах Луцька, Волинської обласної лікарні і взагалі Волині, є всі допоміжні методи обстеження, які можуть допомогти, є спеціалісти, які можуть точно поставити діагноз і пролікувати хворого так, як потрібно. Ще важливе питання – це про переломи. Ви вже самі говорили, що їх потрібно стабілізувати так само, як і якісь вивихи чи щось подібне. Але чимало людей, на жаль, перебуваючи в якихось там умовах підвалу чи щось подібне, не можуть вчасно звернутися до лікаря. Який термін можна перебувати із якоюсь травмою, якщо вона дійсно турбує, якщо це вивих, про який ми говорили, що є серйозним, ну або перелом, який теж відчуває? Ну, люди беруть з собою знеболюючі засоби, люди беруть з собою, дехто бере і такі сильні знеболюючі засоби, там вони рахують, що це спиртні напитки, що вони були тим, тільки вони ще усугубляють собі ті проблеми, які в них є. Угу. Але ми ж називаємося людина розумна. Кожна розумна людина, там можна присвітити телефону, можна подивитися, як виглядає та кінцівка, яка була травмована, чи рука. Якщо рука, там простіше, бо людина ходить і вона може пересуватися сама. Якщо нога, перше, наскільки виражені болі. Друге, може людина пересуватися сама чи не може. Третє, чи є деформація. Четверте, наскільки великий набряк. П'яте, попробувати рукою, яка там температурна реакція. Якщо там дуже великий набряк, і там одну годину, дві години, то ще страху немає. А якщо там 5, 6, 7, 8 годин, 10, ну то може далі вже йти проблема і незворотні зміни. Можуть там та гематома може нагноюватися, можуть попадати до мікроорганізмів, можуть бути проблеми вже для цілого організму, для здоров'я, не тільки для кінцівки. Через те, ну, треба що зробити? Перше, відмобілізувати кінцівку. Друге, обложити, якщо є можливість, холодом. Холод, якщо є. Або ці кулг-пакети, що є, продаються такі, як холодильні, кладуть такі брикетики. Або, звичайно, грілка з холодною водою. Положити її можна. Але який час от це може продовжуватись? До того моменту, коли може бути навіть зараження безпосередньо. Ну, у нас, як дивіться, скільки травми. Якщо, наприклад, а скільки до зараження скільки може бути? Так. Ну, за 10-12 годин, то обов'язково треба до лікаря звернутися. Тобто, мова йде навіть не про дні, а про години? Про години. Ні, про дні – ні, про години. Певне, що про години. Uh-huh. Тому що місто невелике, лікувальних засобів, лікувальних установ є чимало. Є у нас на вокзалі, є в старому місті, є на 33-му кварталі, є районна лікарня фактично в місті. Uh-huh. То можна звернутися в будь-яку лікарню, можна знайти. Як тобто попасти, в будь-якому випадку треба їхати і щось робити. Добре, ще питання про перелом носа. Ось це знову ж таки досить поширене те, що мені вдалося знайти в інтернеті, пов'язано із цим часом. Чи є важливим те, коли його вправляти? Тому що чимало людей, які травмувалися, наприклад, у ранньому віці, згодом роблять ще операцію для того, щоб все ж таки відновити носову перетинку, яку ось за молоду, чи то неправильно вирівняли, чи неправильно вона сама по собі зажила, якщо не звертались за медичною допомогою. Ну, так само, як ми вже говорили, що потрібно таки знайти час і звернутися до медичного працівника, до травматолога або до лора. Тому що, якщо такої можливості немає, або людина прогавила цей момент, ну, я не знаю, в якому часі, скільки там. Це просто халатне відношення було до себе, я так думаю, що ніс зрісся неправильно. Тому що на протязі 2, 3, 4, 5 днів таки можна попасти до спеціаліста. Ну, лор подивиться з внутрішньої сторони, що там є. І підправить, буквально там не така вже то велика процедура, щоб там його підправити, що було. Друга справа, якщо там пошкоджені кровоносні судини, супроводжується тривалим крововиділеннями, там, і може бути масивна кровотеча з носа, ну, то тоді негайно треба звертатися до лікаря. Негайно.
Ну, тобто, але якщо це перелом, то все рівно краще його вправити одразу, ніж десь там колись згодом. Всі переломи краще звертатися зразу. Ну, і ще зазвичай, якщо є перелом носа, то ще й треба дивитися, яка там неврологічних порушень чи немає, бо може бути і струс головного мозку може бути. А якщо неправильно зростається, то чи правда, що згодом, аби знову поставити все на місце, потрібно ламати? Ось Лори скаже, такий, що треба робити. Ну, такий міф. Якщо вже пройшло там 3 місяці чи скільки, то треба ламати. А якщо ще тільки там пройшло пару днів, то вони підправлять, от і все. Нічого там такого страшного немає, щоб було, щоб не можна було поправити. Зараз можна все поправити. Ще чимало є людей, які травмували пальці безпосередньо. На ногах, на руках. І є різнобіжність у спеціалістів. Чи варто накладати якийсь гіпс для стабілізації, чи не варто, особливо щодо мізинця, наприклад? Ні, ну, пальці – це орган, кисть, орган праці, який створив людину, фактично кажуть. То в тому плані, і це дуже складний орган для лікування, тому що там, як любий палець, який візьме, там є 3 суглоба, є розгиначі, згиначі, відводя пальці, судини, нерви, які є, і перелом, якщо є, на якому рівні перелом. Якщо перелом просто фаланги пальця, це одне. Якщо перелом на рівні суглоба і знищений суглоб, то треба суглоб відновити. Угу. Вплоть до того, що навіть в деяких випадках замінюють на штучний суглоб, ставлять для того, щоб можна було рухати. Третє, якщо там пошкоджені сухожилками, якщо сухожилки не відновити їх і рухів, то не буде функціонувати палець, навіть якщо будуть кістки такі, як треба. А пальці ніг таке саме, так? До них, пальці ніг не несуть такої функції, роботи, як руки. Бажано теж відновити, ну, але вони не мають такої функціональної здатності, як руки. На піанінах мало хто грає ногами. Ногами. Ну так, це справді досить унікальна, напевно, була здібність. Ще цікаве питання про міцність взагалі кісток і ось організму людського. Чи залежить це від віку? Тому що, знову ж таки, здебільшого говорять, що там діти мають крихкі кістки, ось суглоби, ну і, звісно, люди старшого віку. Залежить від загального стану здоров'я, залежить від віку, і залежить від харчування, залежить від генетичних можливостей. Дуже багато є факторів, від яких залежить структура кістки. Угу. Ну, якби була можливість, дошка, можна було б намалювати, як побудована структура кістки сама по собі, щоб вона була. Вона складається з органічної і неорганічної структури. Неорганічна структура, вона побудована як ейфелева вежа. Тільки ейфелева вежа, там певна кількість тих трубок, які її тримає, а в кістках, чим більше тих трубок, тим кістка міцніша. Угу. От. І остеопороз залежить від того, скільки тих трубочок всередині там є поставлено там природою. Це залежить від того, від генетичних даних. Я кажу, які батьки вам дали гени в тому плані забезпечення міцності кісток, то людина так і має. Це залежить від напрацювання фізичного, я кажу, від того, якщо за ніякими вправами фізичними займатися, а сидіти тільки гратися на комп'ютері, так як діти зараз багато телефоні займаються зараз в телефонах, що там, що було, ну то будуть тільки розвинути ті пальці на руках, якими вони кнопки там нажимають, а все інше буде слабкого розвитку і такого кахектичного, як слабенький такий, щоб воно було. Якщо людина працює фізично там, якщо людина займається вправами, ходить плавати в басейн, то в неї розвиваються і м'язи, і розвиваються всі структури. І кістка розвивається так само. В старших людей десь після 30 років починає організм старіти. І старіти починає перша кісткова система. Тому що кальцій вимивається з організму, достатня кількість його не попадає. Ці продукти, які там є, хімія допомогла забезпечити продуктами нашу гастрономи і магазини, в яких продаються продукти. Але по насиченню кальцієм і так як поживних речовин, яких були, наприклад, природних, кажуть, екологічний, от органік магазин, екологічно чисті продукти, так вони мало того, що екологічно чисті, вони ще і наповнені, так як потрібно, поживними речовинами, так само і кальцієм. Через те людина повинна постійно за собою слідкувати. В старшому віці це проблема майже всіх.
Я ще маю два уточнення. Спочатку про молодший вік. Ви сказали, що в першу чергу кістки залежать від генів, але якщо дитина буде активною, то я так розумію, що все ж таки кісткова система може стати міцною за рахунок фізичної активності. Можна. Людина, тому що організм набирає кальцій десь приблизно з ростом. Росте, ну скільки? Ну хай будемо брати там 25. Ну, хай, може, тепер вже час помінявся. Ну, до 30 років то мало хто вже росте. Десь 20-25 років. До цього часу людина повинна і харчуватися краще, займатися якимись видами спорту, чи робити вправи, плавання, кататись на велосипеді, перебувати на сонці, щоб там до нього доходила достатня кількість вітаміна Д і продуктів, яких є кальцій багато. Ну, то поясно, що людина буде здоровша. І ось друге уточнення, це вже про людей більш старшого віку, або, як ви кажете, після 30, що вже починаємо всі старіти. То чи варто пити додаткові якісь вітаміни, додатковий, наприклад, кальцій, для того, щоб залишити кісткову систему на міцному рівні? Ну, тут питання риторичне, тому що всі хочуть. Хто приходить до лікаря, вони хочуть, щоб лікар виписав одну таблетку, і щоб від тієї таблетки людина виздоровила. Немає такої таблетки на сьогоднішній день. Є скрупульозна, тверда, наставлена праця на виздоровлення, або на збереження здоров'я, або на його укріплення. Якщо людина веде активний спосіб життя, і вона веде його правильно, і в неї вона уникає травматичного пошкодження своїх структур, харчується нормально, то вона до свого віку доживає в такому стані, як вона була, тому що, наприклад, можна взяти так, дали генетично вам одиничку, 100% там забезпечення кальцієм і розвитку, здоров'я, 100% здоров'я. Чогось одні в 30 років мають вже не 100%, а мають 70%, а інші мають 120%. Ті працювали на своїм здоров'ї, вибачаюся, не курили, не пили, вели здоровий спосіб життя, займалися спортом, працювали фізично, не лінувалися. І вони своїх там 100% досягли 120%. Після 30-35 років починають старіти, про те, що ми говоримо, ці люди починають старіти із 120%, а ці з 70%, а ці з 100%. То хто швидше постаріє? Це дуже чітко видно в такому віці, як вже в старшому віці. От як збираються там випускники, чи там десь якийсь інститут закінчили приїжджати. Чітко видно, хто як зберігся і хто як виглядає. То люди можуть побачити самі і собі сказати. І видно, в кого може швидший перелом наступити, в кого може бути швидше там якісь захворювання, що вони були. Бо люба система людського організму, яка хворіє, вона нищить паралельно і ту систему, яка біля неї близько знаходиться. Якщо є система кровотворення, не працює так, як треба, або харчова система, то і кісткова система, і м'язева система, і сполучна система, і ендокринна система, вони не будуть працювати так, як потрібно. Воно все разом тільки працює так, як потрібно. І ще трошки про травми безпосередньо. Як їх можна самодіагностувати? Якщо, наприклад, ми фізичного болю не відчуваємо. Такі випадки, напевно, теж трапляються, так? Коли є всередині певне порушення кісткової системи, але людина не має скарг на це. Чи трапляється таке? Ні, дуже рідко таке буває, щоб якщо, наприклад, там було би щось пошкоджена якась структура і людина нічого не чула. Це рідко буває. Просто люди, щоб знищити собі біль, вони приймають протизапальні і протибольові препарати. І тими препаратами приглушують сам процес, який в організмі там виникає. Тобто ми вже на початку того... Тобто ніби завуальовує Вони завуальовують. Відчуття. Оцього завуалювання не треба робити. Треба прийти і уяснити перш діагноз. У нас медицина доказова. Спочатку ми мусимо, я кажу, що процес лікування там, він має в собі декілька етапів. Перший етап – прийти до лікаря, зібратися, нарешті прийти. Другий етап – розказати всі свої скарги, лікар подивиться і правильно поставити діагноз. Третій етап – підтвердити цей діагноз дослідженнями, аналізами, рентгенологічними дослідженнями на комп'ютері, МРТ і тому подібне. Четверте, правильно прооперувати, зробити гарну операцію, якщо потрібно оперувати, там поставити кістки на місце, їх застабілізувати, щоб вони зросталися, чи навести порядок суглобі, якщо там були пошкоджені внутрішні структури суглоба, чи якщо вже там не можна нічого зробити з тим суглобом, позамінити його на ендопротез, на штучний. Зараз все це робиться і все це є. І це все доступне для людей в нашої Волині, міста Луцька.
і послідуюча далі реабілітація. Хворого треба ще відреабілітувати, щоб рани позаживали, а потім його поставити на ноги. І от процес закінчується тоді, коли людина вже ходить. От тоді вже, коли вона вже ходить, коли вона може пересуватися, коли вона може сама себе обслуговувати і виконувати ту, наприклад, ту ціль, на яку було спрямоване лікування. То це тоді вже можна сказати, що завершений процес. Але все ж, якщо говорити безпосередньо, от якщо людина завуальовує так свій біль, от те, про що ви кажете, що не варто робити, сприймати будь-які знеболюючі, тому що ми навпаки приховуємо місце, де може щось бути не так в нашому організмі. Чи можуть бути зовнішні ознаки, наприклад, синці, того, що всередині теж відбувається якийсь нехороший процес, набряки, можливо. Ну, в залежності від того. Те, що може бути ознакою, що треба прийти до вас, як до спеціаліста. Якщо буде перелом кістки, наприклад, предпліччя має дві кістки. Ага. Буде зламана одна кістка, буде локальна біль, через декілька днів буде синяк, синці, це те, що ви кажете. Якщо беремо, наприклад, там стегнову кістку і вона буде зламана, то людина банально не зможе ходити, і тут вона його ніякими таблетками болі не зніме. Якщо будуть пошкоджені внутрішні структури, там якийсь краєвий перелом надірвав зв'язку, зв'язка може розриватися сама по собі, а може вириватися в місці прикріплення разом з кісткою. Тож буде синець, тож буде боліти, тож буде набряк. Є такі речі, наприклад, як от в артроскопії, де ми займаємося, почали зараз широко займатися, як перелом хреща всередині. Цього можна не побачити. Цього можна не побачити нічим. Це в колінному суглобі. В колінному суглобі, в плечовому суглобі, в ліктьовому суглобі, в клюшовому суглобі. Якщо тріс хрящ, його можна не побачити зразу. Тому що люди випили знеболюючі таблетки, там лягла собі в ліжко, не ходить ніякої. Потім почала ходити, воно болить. Потім почала щось робити, болить. Ну, якщо біль є, але зовнішнім виглядом нічого немає. Це треба приходити до спеціаліста і дивитися. Ну, якщо колінний суглоб, плечовий суглоб, ми робимо зараз МРТ-дослідження. Слава Богу, їх людської є вже досить. І можна поставити діагноз точно. Я ще останнє вже. Уточню за хрящ. Ми, здається, минулого разу, коли з вами зустрічалися, то говорили про те, що медицина пішла далеко і навіть хрящ для організму можна відновити або замінити. Чи справді це так? Ну, дивіться. Чи правильно я пам'ятаю? Пишуть клініки, в принципі, якщо на сьогоднішній день брати в нас хрящ, треба сказати, що хрящ не відновлюється. Сам по собі хрящ не відновлюється. І розраховувати на те, що десь там хтось хрящ вам відновить. Там в декілька клініках європейських вирощують хрящ, беруть саму хрящову структуру, вирощують з неї штучно хрящ, і тоді закривають ту поверхню і хочуть, щоб там був непоганий результат. Це дуже дорогостояща процедура, і для нас вона ще поки що, можна сказати, що недоступна. Через те не будемо про неї навіть говорити. Я зрозумів. Через але те треба зберігати той хрящ, який людей в наших є. Але в перспективі, на перспективу, можемо на це розраховувати. На перспективу, мало ли що, на перспективу, певно, що можемо розраховувати. Воно дуже швидко наука розвивається і рухається вперед. І от якісь конкретні поради. Ви вже декілька разів протягом нашої розмови сказали, що треба бути обережним зі своїм тілом, обережно ходити, обережно ступати. І як, наприклад, наводили те, що людина переступає через три сходинки одразу, що може травмувати навіть коліно. Можливо, ще є якісь такі випадки, де потрібно нам усім бути уважнішими, аби зберегти свою скелетну систему здоровою? Ну, вже ми говорили багато. Завершимо таким, може, як там, підітожимо то все вже, що підсумок. Було. Підсумок. Значить, перше, людина повинна за своїм здоров'ям слідкувати постійно. Від маленького, коли людина вже починає тверезо відноситися до самої себе і до старості. Тому що і от по тих людях, які приходять на прийом, складається таке враження, що люди виросли і вони ставлять собі за ціль заробити гроші. За здоров'я вони взагалі не дивляться. Заробили гроші. Здоров'я, як кажуть, знищили. Тепер вони ті гроші тратять на те, щоб відвернути здоров'я. Через те, кажемо ще один раз. Перше. Дуже бережне відношення до внутрішніх структур. Внутрішні структури, це я їх не буду говорити, бо я травматолог. Там серце, легені, нервова система. Це все зрозуміло. Це все має бути в ідеалі збережене. Кістки. Хрящі, які всередині є. Раніше таких діагнозів навіть ніхто не ставив перелом хряща. Тепер їх дуже багато є. Старша жінка має підвищену вагу, спортом ніколи не займалася, присіла біля шафи, чує тільки щось трісь,
трісло всередині в колінному суглобі, там чи в кульшовому суглобі. Оце і є тріснув хрящ, швидше за все. Або меніска роздушила, або тріснув хрящ. Треба йти до лікаря, треба робити МРТ, треба давати спокій, провести лікування, так може початку тижнів 2-3, якщо ефекту нема, треба лізти всередину колінний суглоб і наводити там порядок. Ну і звертатися в першу чергу за доказовою медициною, аби і не займатися самолікуванням. Дуже багато людей лікуються ще у бабушок, дідушок і різних хіромантів. Не робити того. Я завжди у цій програмі наголошую, що потрібно не займатися самолікуванням, тому що це може зашкодити вашому здоров'ю, а в першу чергу звертатися до спеціалістів, щоб вас не турбувало, і лише вони зможуть зрозуміти, що це і як його правильно вилікувати. Дуже правильно. Я вам дуже дякую, пане Миколо, що завітали сьогодні. Я бажаю вам успіхів у роботі і сподіваюся, ще зустрінемось. Дуже. Я нагадаю, що у мене гостем ефіру програми «Телемедицина» був завідувач Центру артроскопії та малоінвазивних втручань та ортопедії травматології Волинської обласної клінічної лікарні. Залишайтеся на 12-му каналі, ми продовжуємо надавати вам лише достовірну інформацію. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе.